прем'єра. Ти багато чого пережила. Ворогу не побажаєш. Або ти сама їм скажеш, або це зроби, я вибирай. Що ж мені таке вважається? Наче інша людина. Ти загубиш себе сама, Яно, своєю брехнею. Ви зможете мені допомогти? Це неможливо. Ваші знімки до аварії і рентгенівські після трохи не співпадають. Обручка з рубіном. Це не ваше обличчя. Сьогодні рівно о 18:00 на каналі Україна.